Отож, це Польща, Варшава, і всі ці люди чекають на виступ американського президента Дональда Трампа, який почне свою промову під час першого візиту у якості президента до Східної Європи. Польща – великий союзник Сполучених Штатів. Тут зараз перебуває 900 американських військових. Крім того, при владі нині партія «Право і справедливість», очільник якої Ярослав Качинський має у чомусь близькі погляди до Трампа, виступає проти міграції, проти такої ближчої співпраці, є євроскептиком багато в чому, і можна говорити, виступає більш за консервативні цінності. І ці люди, вони швидше за все це такі позитивно сприймуть промову Трампа, особливо якщо порівнювати, що він буде в Гамбурзі, де на нього чекає 100 тисяч демонстрантів, антиглобалістів, які виступатимуть з протестами перед зустрічю очільників 20 світових країн. А я от зараз є в VIP-секторі. Тут треба трошки піти, бо я зайшла як за квиточком гостя і маю відійти від того, де є преса. А тут є різні важливі люди. А зараз відбувається паралельно конференція Атлантичних рад. Тож багато людей тут є багато людей, які представляють Білий Дім, які представляють Атлантичну раду, організацію, яка займається безпекою і співпрацею з Східною Європою. Це аналітична інституція. Так само тут багато дуже польських політиків різних таборів. Я з ними так само говорила і маю віддати належне, що, звісно, представники «Права і справедливості», вони дуже-дуже такі емоційні і позитивні. Опозиційна партія сказала, що робити, нам треба все одно працювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів, попри різні погляди. Якою ще є важливим тлом цієї події є також і саміт країн Тримор'я. Це цікаво дуже для України, бо це саміт країн, які є на Балтійському, Адріатичному і Чорному морі, але які входять тільки в Євросоюз, вони такі будують паралельну можна сказати, що про те, що говорять про таку паралельну коаліцію на противагу Брюсселю, яка буде займатися різними питаннями. Це ініціатива, яка вже кілька років обговорюється, українці хотіли до неї потрапити, але, як мені сказав посол України в Польщі Дещиця, з яким от щойно також вдалося тут поговорити, що українці справді хотіли, але коли постало питання, що туди прагнуть долучитися і інші країни, наприклад, балканські, які теж мають стосунки до Адріатики, все закінчилося 12 країнами. Також ці країни будуть говорити, і Трамп, певно, теж, про те, щоб купувати у Сполучених Штатів скраплений газ. Це така альтернатива, яка в Східній Європі вітається, альтернатива Північному потоку, альтернатива тому російському газу. Отож, це тло того, що буде, а на американського президента от скоро подивимося і відреагуємо. Я очікую, що у промові Трампа буде сигнал про тісні зв'язки Польщі та США, про те, що ми дійсно близькі політичні союзники на міжнародній геополітичній арені. Сподіваюся, що американська підтримка дасть нам більше сил в межах Європейського Союзу. Зараз серед найбільш відданих членів НАТО Польща посідає місце провідної нації Європи. Нації, яка сильна, цілісна і вільна. Сильна Польща є благом для країн Європи, і вони це знають. Європа – це благословення для Заходу та для світу. Через століття після того, як американські війська вступили в Першу світову війну, трансатлантичні зв'язки між Сполученими Штатами та Європою сильні, як і раніше, а можливо ще сильніші. Цьому континенту вже не загрожує комунізм. Ми перебуваємо на Заході, і я маю сказати, що існують інші страшні загрози нашій безпеці. Ви бачите, що відбувається у світі. Загрози є, але ми будемо протистояти їм, і ми переможемо. Ми закликаємо Росію припинити свою дестабілізуючу діяльність в Україні та інших країнах, а також припинити підтримку ворожих режимів, включаючи Сирію та Іран. Росія має натомість приєднатися до спільноти відповідальних держав у нашій боротьбі проти загальних ворогів та захисту самої цивілізації.
Це та трибуна, за якою щойно завершив свою промову президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Там фотографуються американські, а також румунські і британські військові, які перебувають в Польщі. Схвально сприйняла його виступ польська публіка, але маю зазначити, що ось таких, можна сказати, звичних людей було десь вдвічі менше, ніж представників в VIP-секторі. Розпочала розмову перша леді Меланія Трамп, яку її чоловік потім назвав найкращим послом Сполучених Штатів. Промова справді має значення. Одна з найперших таких реплік стосувалася скрапленого газу, того, що Польща має отримати енергетичну незалежність. Йдеться про те, що насправді купуватиме Польща скраплений газ у Сполучених Штатів, і не тільки вона, але й інші країни Східної Європи. Взагалі дуже багато говорив американський президент про американську історію, про польську історію, про боротьбу за свободу, про Другу світову, про Івана Павла ІІ, про релігійність, сімейність польського суспільства. Говорячи відверто про те, що саме в Польщі є душа Європи, і яку ми маємо зберегти. Я не зображав собі, що він так буде виступати. Він виступав дуже інтересно. Я дивуюсь взагалі, що він дав нам такого духа, таких слів добрав. Дуже інтересно. Коли вже зайшла справа до загроз, то найбільшою він зазначив загрозу тероризму і от тієї іншої цивілізації, проти якої має виступити цивілізований світ. Йшлося про терористичну загрозу, про ісламський радикалізм. Вся промова була доволі войовничою, вона була про воєнну звитягу як польських військових, так і Америки, як країни, яка є сильною. І саме до цієї сили закликав Дональд Трамп. Він згадав Україну і Росію. Коротко, якщо говорити про 40 хвилин одного разу, але треба віддати цьому належне. Сказав про те, що Росія має припинити свої дії в Україні, і далі вже заговорив про інші загрози. Однією з важливих є ті внутрішні сили, які є і в Європі, і вдома, певно, що в Сполучених Штатах, які хочуть кордони стерти, які хочуть не дати зберегти ідентичність. Я тут маю на увазі, зараз прийшла польська прем'єрка, а я стояла тут, записувала якраз, от продовжую цю розмову, так, власне, вона була, Бета Шидло. Тож ми далі можемо продовжити. Справді було багато політиків. І я повертаюся до власне промови. Фінал також говорив про те, що треба зберегти свободу, сімейність, вірити ті цінності, які є цінностями і Сполучених Штатів, і Польщі. І я маю зазначити, що в цьому є не просто багато символізму, багато аналітиків і людей, з якими спілкувалися, говорили про те, що справді Трамп приїхав підтримати ось ту альтернативну Європу цінностей у противагу такій постмодерновій Західній Європі. З її представниками Трамп зустрічається в Гамбурзі. Ну, не тільки з представниками, але були, звісно, натяки і на Францію, і на Німеччину. За цим ми так само слідкуватимемо. А я думаю, що от на цьому можна й говорити щось, трошки завершити розмову. Тут сиділи дуже-дуже багато президентів країн від Тримор'я, від Балтики до Адріатики. Ця ініціатива так само була підтримана американським президентом. Отож, працювала для вас тут в Варшаві Наталка Гуменюк. До нових зустрічей.